Сьогодні нарешті розбираю свої пусті пляшечки і буду розповідати про продукти, які знаходилися в них. Для мене це слугує такого роду шпаргалкою, яка мені нагадує, що краще купити знову, а на чому зекономити. Тут, як ви бачите, багато продуктів для волосся. І здається, я знайшла прям must-have для відновлення пошкодженого волосся, але давайте по порядку. І я одразу вибачаюсь за стан своїх нігтів, тому що я сама їх фарбувала ось цим. І вже через 10 хвилин після нанесення займалась ось цим. Почну, напевно, з шампунів, і закінчився у мене ось такий от від Kerastase. Я не знаю, це, напевно, вже четверта банка в мене. Це лінійка для блонду. Дуже люблю ці прозорі шампуні, вони класно піняться, добре очищають волосся, але до них звикаєш, тому завжди беру собі щось на перемінку. Зазвичай це якийсь простенький, дешевенький шампунь, аби це все комбінувати. До пари Kerastase покажу вам ось такий шампунь від L'Oréal Professional. До речі, хто не знає, L'Oréal Professional робиться теж в Іспанії і стається на тих же потужностях, що і Kerastase, але коштує в рази дешевше, і це точно достойна якість. Це у мене лінійка для пошкодженого волосся, дуже зволожуюча формула, така майже крем. Треба трошки буде частіше мити голову, але для ламкого волосся вам точно сподобається. Наприклад, як варіант для блондинок, брати іноді собі ось такі тонуючі шампуні, теж я взяла від Kerastase, можна, в принципі, будь-які, ті, які фіолетовим пігментом. Вони класно працюють, але якщо використовувати часто, вони дуже пересушують. Ефект дуже класний, але тримається тільки до наступного миття. І пробіжимося по масочкам. Це прям моє улюблене. З бюджетних, як завжди, класний від Gliscour Protein Plus. Це моя друга банка вже закінчена. Вона дуже бюджетна, але насичена і прям робить з волоссям якісь дива. Це фактично батер такий, який з кокосовим маслом. Використовую раз через раз якусь дорогу маску і цю. Вони прям класно працюють. І економити дають можливість. З не дуже бюджетних масок у мене ось така новинка від Kerastase. Тут в мене все стерлося чомусь. Це така гелеподібна маска зеленого кольору, до речі. Свіженько так пахне. Це серія для гідратації, якщо є таке слово, тобто для наповнення вологою волосинки. Вона дуже легка по текстурі, це не жирне масло. Змивається швидко, але й працює як такий покращений бальзам. Повний розмір я б собі не замовляла. А що я собі вже замовила знову, це ось такі от маски від Biolash. І це просто знахідка, про яку вам казала, яка врятувала моє волосся. І зараз воно в мене на активному рості, можна так сказати. Але я вже бачу довжину хоч якусь. Я брала прям хардкорну лінійку для зволоження, жирна. По текстурі практично паста для зубів. Але, Боже, що вона робить з волоссям? Єдина дуже активна віддушка, яка залишається до наступного миття, мабуть. За рахунок цього швидко набридне, тому взяла ось таку ще лінійку для фарбованого волосся. Тут мені подобається більше віддушка, вона схожа на якісь орхідеї, більш легка текстура і теж після фарбування прям супер насичує волосся. Я вам гарантую, що ви просто не впізнаєте стан свого волосся. Це коштує ось такий пакетик 300 гривень. Мені вистачає десь на місяць. У кого більш густе, довге волосся, кажуть, розход в неї доволі великий. Далі ще дуже класний аналог Kerastase оцих їх дорогих масок. Це ось така L'Oréal Blondify. Ну, практично маска від оцієї лінійки Blond Absolute. Дуже вони схожі, як по мені, навіть віддушки десь якось нагадують. Дуже сподобалась, класно насичена, але я ж кажу, мені ось це прям дуже зайшло. І якщо чесно, я не пам'ятаю, чи показувала я вам цей догляд. Це не змивашка від Living Proof. Дуже крута. Такий кондиціонер в спреї і сам кондиціонер. У нас знайти, на жаль, не так просто, але якщо побачите, беріть, ви не пожалкуєте. І поклала сюди пусту банку від окислювача 9% для того, щоб нагадати собі і розказати вам про прикольну фарбу для волосся, яку я для себе знайшла. Здається, вона навіть професійна. Називається вона T-Lab. Зараз покажу, як ось так виглядає. Я собі беру 921 відтінок. Це світлий блонд попелястий. Це прям те, що потрібно для такого
такого бежевого блонду, натурального, щоб це не виглядало як перука, і при тому не вбиває волосся до кінця, хоча в мене вже воно вбите давним-давно меліруванням, меліровкою. Зразу скажу, що відтінки в них не ядрені, тобто це прям не ідеальне висвітлювання, але як домашнє фарбування з замахом на якийсь там догляд, в принципі, може дуже бути. І наостанок, в мене залишились дві міцелярні води. Нівея, на яку я дуже сварилась, яка мені випікає очі, але яку я все ж таки закінчила. Ви бачите, я економна людина, мені було важко її викинути. В принципі, до неї звикаєш, просто треба не наносити близько біля очей, це все. А ось ця від Clarins, в мене малюська ось така, дуже мені сподобалась, це мені подарував хтось на Новий рік, здається. Дуже м'якусінька, нейтральна віддушка, прям моя любов, сподобалась, але ціна, мені тут за дорого. Це, напевно, все. Надіюсь, вам сподобалося або було корисно. Вибачте за такий дуже сумбурний формат, але мені здається краще так, аніж ніяк. Вам величезно дякую за увагу. Якщо щось з цього використовували, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Вам величезно дякую за увагу і всім пока-пока.